Я просто злякалася, я була шокована, адже я їх боюся, це небезпечно. Так, Антоніна відгукується про плазунів. Днями дівчина побачила їх біля водойми. Там гуляла разом із друзями. Я підійшла до водойми, щоб просто подивитися. Хотіла сісти, просто відпочити. І я побачила, як з одної сторони починає на мене повзти оце. Це був просто жах. Я почала панікувати, що робити, глянула на другу сторону, а там ще одна повзе. Дівчина каже, одразу не зрозуміла, що робити, тож втекла. Адже, ну, це було страшно, а якби напала, а якби вкусила. Тому, наскільки ще відомо, зараз немає різних оцих ліків, сироватки від укуса, тому це, я вважаю, що це небезпечно. А чи не трапляли на змій інші дніпряни? Зараз дізнаємось. Слава Богу, ні, бо я їх дуже боюся. Що діяти, тікати. Бо саме зранку я бігаю на пробіжку, я розумію, тепер дивлюсь під ноги, аби не потрапити. Ну, я вважаю, що треба відійти в сторону, якщо є можливість, і якомога бути уважнішими, не наступати ні в якому разі. Змій боятися не варто, запевняють зоологи. Зазвичай біля водойм водяться вужі, вони безпечні. Але на Дніпропетровщині все ж є один отруйний вид плазунів. Це степова гадюка, але цей різновид змій занесений до червоної книги, і зустріти її не так легко. І якщо навіть ми її зустріли, цю змію, вона не стриміться вкусити чи напасти на людину. Якщо тільки наступити або схопити її рукою, тоді вона може зреагувати і укусити. Але як же відрізнити звичайного вужа від отруйної гадюки? У них дуже різний колір забарвлення. Гадюка має специфічний узор, такий зигзагоподібний на спині. Вона зазвичай такого сіренького кольору, а вужі вони зазвичай одного забарвлення. Та якщо гадюку рідко де можна зустріти, ще й випадки поодинокі, то вужі скупчуються разом. Про це кажуть фахівці з міського департаменту екологічної політики. Зазначають, це пов'язано з тим, що місць для зимівель мало, а плазунів багато. Тому відбувається таке скупчення на зимівлю саме цих змій. І коли вони одночасно виходять на поверхню, гріються на сонці, і мешканці наші можуть одночасно бачити скупчення. І іноді це викликає чомусь таке занепокоєння. Змії, гадюки – це дуже небезпечно і все таке інше. Це природне явище. Але якщо вас все ж таки вкусив плазун, як діяти? Перше, якщо ви побачили, що вас хтось укусив, потрібно місце обробити антисептиком. Якщо ви на машині, в машині завжди, зазвичай, у водія є аптечка, тобто можна скористатися або салфеткою стерильною, або бінтиком, прикласти на місце укусу. І звернутися до найближчої лікарні, вони вже скерують туди, коли це потрібно. Медики наголошують не займатися самолікуванням. Зокрема, не висмоктуйте рідину з рани, не накладайте джгут і не припалюйте місце укусу. А краще зверніться до фахівців. Вікторія Горохова, Данила Варала, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».